Спасибо, спасибо, Олег. І що, винуватся, брат, так за них? Бо тут той ззаду почав. Бо той, сука, куди? Ти газанув, блядь, вона кидануло. Як я маю наверх їхати? Дві, да ніхуя се. Пиздец, гололед. Де ти, ебані, посипальчики, а? Блядь, я скоро отреагировал, блядь. Бля, я же так дивився, як то вагі, ама, блядь. Я, блядь, я просто, блядь, все рулям мій купити, блядь. Извините, що ти. Наоборот, блядь. Наоборот, блядь, без стену, блядь, все. Ну, ось і так, я вже вернув на стену. Ну, зможе, речі, мадами, блядь, як поносу, так, ваше робити. Горбіщі, блядь. Я каутренер, їжджаю, що мадами лучше пропеться, блядь. Це розкрутило мене, блядь. Блядь, і той виїжджає не вовремя. От йобаний переспав. Ну ти йоб твою нинче, блядь. Ну ці йобися нахуй. Давай назад. Трошки вниз. Я не знаю, що вірити. Блять, це вже значно гружено в рот. Гаси. Фу. А ну? Блять, ёб твою мать. Ну что я выделал, хуёво? Правильно? О, блять, типа мы Короче, подъезжай. Что, а вон, да, она не снимает. И сумки. А если только она, то я приезжаю.